знищив ворожу техніку з неба тарвався в бій. Так завзято, що дивувалися навіть досвідчені побратими. У Вінниці на Алеї Слави центрального кладовища відкрили стелу герою України Сергію Пархоменку, який рік тому загинув в Запорізькій області. На пам'ятному знакові молодий усміхнений 25-річний пілот поряд з літаком Су 25 Разом зі своєю бойовою пташкою захисник неба здійснив понад 40 бойових вильотів у надскладних умовах. Результати бойової роботи молодого капітана. Вражають. Десятки знищених ворожих танків, більше ніж півсотні броньованих машин, цистерн з пальним, автівок, кількасот рашиських офіцерів і солдатів, а найголовніше тисячі врятованих життів українців. Відкривали стелу бойові пілоти, батько та молодший брат загиблого героя. Вшанувати пам'ять льотчика зібралися рідні, командири та наставники.